вечерю між святами Неподлеглощі Божим Народженням вітам вас я, Аня Швапик, на колійним, тим разом подвійним рисуванням звичайності в конкурсі краєзнавчим «Згадніть, де то єст». Припоминам, що кожного місяця на останній стороні нашого часопісма оказується здіяння з певного запитку на терені обводу Вінницького, Хмельницького і Житомирського, зв'язаного власне з життям поляком, з мешканцем там перед привратом большевицьким. Через цілий місяць достаємо від вас поправні відповіді, щоб потім другим лісування вилосувати одного з вичинців, який отримає спаняли нагороди, уфундовані через консуліт Генеральної Речеполіти Польської в Вінниці oraz інших спонсорів. Тим разом вибіжемо двох звичайців, бо вибираємо з лісування з двох едицій – пажірнікової і листопадової. В тим пластиковому контейнері знайдуємося картки з назвісками осіб, які уділили поправні відповіді в 26-й едиції нашого конкурсу. Зараз ще раз повернемо до завдання нашого конкурсу. Во вжишньовому номері «Слово польського» запропонувалишмо панству здіянче з палацу Хоєцьких в Самчирках, обвод Хмельницький. На тим рисунку віджимо здіянче з епохи Едо, ктоже, власне, знайдуємося в тим палацу. Ну і зараз безпосередньо повертаємо до нашого лісування. Як завжди, беремо до ранку пластиковий контейнер з картками з назвісками осіб, старання його вимішаємо. І вичонгом єдному з картечок. Отвірам і читам. Юлія Керніцька. Сердечно гратуємо пані Юлії, виграної до 26-ї едиції конкурсу краєзнавчого «Згадніть, де то єст». Як показати нагороди, сконтактуємося з панем Дрогом Мейловим або телефоном, який зупевні пані не запам'яла нам заставити. Зараз рушаємо далі. У мене в ранках знайдується завдання 27-ї едиції нашого конкурсу «Кощол в Цуднові в Житомирщині». Ну і зараз зробимо з вами таку процедуру. Зараз вміщам картки з назвісками осіб, які уділили поправні відповіді 27-ї едиції нашого конкурсу. Старання його вимішам і вичонгам одну з картечок. Отвірам і читам. Яна Лінневич. Сердечно гратуємо пані Яну, виграної 27-ї едиції нашого конкурсу. Вкрутце сконтактуємося з панем, щоб приказати їй нагороди. А зараз здрадзе здіянче, яке оказало в листопадовому номері нашої газети. До 30 грудня прошу висилати правильні відповіді на наш адрес mailовий spolskymalpa@gmail.com. На столі бачите спаняли нагороди, уфундовані через консуліт Генеральної Речеполіти Польської в Вінниці oraz інших спонсорів, які повендрують до звичайства в наших конкурсах. А під кінець року для всіх учасників тогорічних едицій нашого конкурсу краєзнавчого чекає фінальове річне лісування конкурсу, на якому розіграємо спаняли нагороди. А то рамка цифрова і спаняла ксьомшка в язику польським, і в язику українським, яка оповіда о польсько-українському союзі з 1920 року. Дякуємо за увагу. З вами, як завжди, була я, Анна Швапак, і прикамеже Анатоль Федорошин. До споткання за місяць. А зараз на кінці року для панського несподянка для панства? На столі бачите нагороди, які повендрують до наших звичайств. Ага, на столі на столі. Все себе. Жагнами вас.